Добрий день! У ці дні ми відзначаємо великі державні свята – День державного прапора і День незалежності України – 25 років. Тому у нашій програмі ми не могли оминути увагою ці визначні події в житті нашої держави. І сьогодні хочемо говорити про День незалежності, про наші здобутки через призму видатного українця, патріота, справжнього полум'яного світоча В'ячеслава Максимовича Чорновола – який увійшов в історію не тільки нашої держави, а й в історію всього світу. А родом він з Черкащини. Тому сьогодні в гості ми запросили людину, яка безпосередньо працює у його садибі музеї, дуже багато знає і про В'ячеслава Максимовича, і про нас із вами. Може багато цікавого розповісти про нашу історію. Я зразу представляю нашого гостя, це Василь Васильович Стрижилус. Вітаємо вас у нашій студії. Дякую. Зразу кажу, що буде дуже багато цікавого, неординарного. Давайте для початку переглянемо сюжет про музей-садибу, як то кажуть, увійдемо в тему і продовжимо розмову далі у нашій студії. Будь ласка, сюжет. Проголошення і становлення незалежної України неможливо описати без імені В'ячеслава Чорновола. Людина, яка певною мірою змінила країну у найважчий для неї час пошуків свободи та майбутнього. Важко переоцінити роль В'ячеслава Максимовича для вітчизняної політики. Сьогодні проголошена незалежність України 16 липня прийнята Верховною Радою шляхом голосування як День незалежності України, щорічне свято! 16 липня, як День незалежності України, протрималося у святковому календарі близько року – з 90-го по 91-й. Відтоді, як Україна перестала називатися Радянською Соціалістичною Республікою, її день народження відзначають 24 серпня. А 16 липня називають Днем Української Суверенності. Найпослідовнішим її поборником є В'ячеслав Чорновіл. Товариші, слава Чорновілу! Герой України В'ячеслав Чорновіл був родом із Черкащини. У селі Вольхівець з Звенигородського району він провів своє дитинство. Саме у цій хаті, яка знаходиться на трасі Київ-Черкаси, з 2007 року діє садиба-музей героя України В'ячеслава Чорновола. Родичі політика погодилися віддати батьківський дім для облаштування меморіального музею. Садиба-музей В'ячеслава Чорновола відкрита восени 2006 року. Саме з цього подвір'я В'ячеслав ходив у 5, 6, 7, 8, 9 і 10 клас. Тобто тут пройшли дитячі і юнацькі роки майбутнього героя України. Зараз музей В'ячеслава Чорновола є філією Черкаського обласного краєзнавчого музею. У їхній колекції – особисті речі політика, фотографії, книги, документи про його діяльність. Працівники закладу намагаються зберегти інтер'єр будинку, атмосферу того часу, коли тут проживав В'ячеслав Максимович. Завжди, коли я сюди приїжджаю, то безумовно бачу і відчуваю своїх батьків, свою родину. І дуже добре, що ми добилися того, що ця хата зараз перетворена у музей. У цій хаті пройшло моє дитинство, тому вона така дорога для мене. В цій хаті були і радощі, і смуток, і навіть не знаю, чого було більше, тому що життя, звичайно, моїх батьків було не з легких. Це була учительська родина, і як і всі вчительські родини, та ще й сільські, звичайно, жили, ну, не скажу, що в бідності, але і недалеко від того. Я дядька бачив, ось, може, 5 разів, 6 разів на рік. Він мені запам'ятався такою доволі спокійною, врівноваженою, ну, дуже доброю людиною, скажімо так. От, такий добрий дядько. Сьогодні музей садиби В'ячеслава Чорновола у селі Вільхівець на Черкащині щорічно відвідують більше 6 тисяч туристів, особливо із Західної України. Та багато приїздять з інших куточків нашої держави – з Росії, з далекого зарубіжжя. Усі можуть відчути атмосферу українського села, в якій виростав майбутній політик – патріот. Пройтися стежками його дитинства, аби краще зрозуміти велич незламного духу В'ячеслава Чорновола. Надихнутися для особистого подальшого зростання і усвідомлення себе як громадянина української держави.
Ось такий сюжет про музей-садибу В'ячеслава Максимовича Чорновола, який діє у селі Вільхівець Звенигородського району. І сьогодні ми продовжуємо тему української держави, тему нашої незалежності. І хочемо говорити про цю святу тему саме через призму особистості В'ячеслава Максимовича. Тому що дійсно це така особистість, яка стоїть в ряду, почесному ряду видатних українців. І ми, я думаю, що дуже потрібно про неї згадувати. Василю Васильовичу, ми бачили, як ви ведете екскурсії там. Розкажіть нам більше про людей, які приїздять, тому що от щороку більше 6 тисяч відвідувачів музею садиби. Які враження, хто приїжджає, чи дійсно ви бачите, що люди отримують там той дух, силу, ту міць, яка була В'ячеслава Максимовича для відчуття себе українцями? Так, дійсно, як вже говорилось, у нашому музеї щорічно буває в межах 5-6 тисяч осіб з різних куточків України, з близького і з далекого зарубіжжя. Ну, дійсно, якщо говорити про Україну, то переважають гості з західних областей. Але все-таки ми зустрічаємо і екскурсії з Дніпропетровщини, із Запорізької області, з Миколаївщини. До речі, в Миколаєві є пам'ятник В'ячеславу Чорноволу. Бувають гості із-за рубежу. В цьому році особливо багато гостей, і мені приємно, ми відзначатимемо 10-ту річницю музею, і якраз цей рік наповнюється людьми, і дивиться на цих людей, це справжні патріоти, це наші українці, це люди, які шанують Чорновола, це люди, які шанують Україну. Я хочу сказати і про те, що у рамках фестивалю «Кобзар єднає Україну» ми в цьому році зустрічали гостей із Китайської Народної Республіки, із Німеччини, із Іспанії, з Казахстану, з Білорусії. Наскільки мені відомо, мені перезвонили з Києва, що в нас в вересні місяці прибудуть гості з канадської діаспори, і ми також їх будемо зустрічати. Їдуть різні люди різного віку, але мене особливо радує, що їдуть молоді люди, патріоти, учні. І коли я дивлюсь, як, наприклад, вчителька з Яворова Львівської області привезла дітей, і діти цілують пам'ятник Чорноволу, і діти моляться Богу біля пам'ятника Чорноволу разом з вчителькою. Щемно, так. Щиро, так. Да. То я дійсно бачу, що це патріоти. Я дійсно бачу, що це зміна В'ячеславу Чорноволу гідна, і він десь там з небес дивиться і радіє, що росте така молода Україна. Василю Васильовичу, ви особисто дуже багато знаєте фактів із життя В'ячеслава Максимовича. Що вас найдужче вражає, хвилює, знаєте, як то кажуть, зачіпає, заживе, що варто нам зараз знати? Такі, знаєте, або факти з його біографії, або такі моменти, що дуже гарно розкривають його як громадянина і патріота. Ну, як громадянина, як патріота, багато можна про це говорити. Взагалі, закінчивши Київський університет журналістики, він у 1960 році пише на випуску, пішов на Володимирську гірку, і так і пише: «Я поклявся на Володимирській гірці служити Україні доскону». І от дійсно дивися на шлях життєвий В'ячеслава, він дійсно її Максимовича, він дійсно її служив доскону. Я хочу навести таке, мене вражає просто його відданість, його патріотизм, його непідкупність. От, наприклад, навіть такий факт, відсидівши 10 років у Якутії, він уже останній час в Якутії, батьки йому написали лист. В 1980 році батько, зокрема, написав: «В'ячеслав, Борис помер, мама два інсульти, інфаркт, надзвичайно хвора, я без роботи, Валя без роботи. Може б ти попрохав у держави і все б таки, ну, пробачення за свої вчинки, приїхав би до нас, допомагав би нам, нам дуже скрутно». І особливо вражає лист-відповідь. Він пише: «Дорогі мої батьки, я люблю вас як Бога, але що подумає про мене Україна, коли я, відсидівши 10 років, стану на коліна і буду просити пробачення? Пробачення за те, що я гідний громадянин України, що я борець за щасливу
Україну. Я люблю вас як Бога. Якщо можете, пробачте мене. Але я обрав шлях, яким ітиму до кінця. Відсидівши 10 років, ця людина так написала. Це говорить про те, який він був патріот, яка це була віддана людина. Або ще таке, коли вже він був депутат Верховної Ради, то деякі головою фракції Народного Руху, деякі члени Народного Руху йому не раз говорили, чому одні керівники фракцій відкривають до президента двері ногою, вимагають пільгових кредитів, вимагають придбання по здешевлених цінах деяких об'єктів і таке інше. Чорновіл відповів прямо, мені вистачає. І, варто би нашим нинішнім політикам так, багатьох мені вистачає. І потім він говорив і таке, якщо я сьогодні прийду, сьогодні влада рахується з Народним Рухом, але якщо я прийду з поклоном і почну щось просити, я взавтра буду залежний від влади. От оці слова якраз і характеризують про те, яким був В'ячеслав Чорновіл. Да. Ви знаєте, я особисто цього року вперше побувала саме в музеї-садибі. Мені дуже сподобалося. Можливо, тому що, власне, Вільхівець недалеко від шевченківських місць, але от воно теж якось перегукується. І садок, і садиба. І навіть сама атмосфера, ви знаєте, дуже сподобалася. Цікаво було побувати в хаті, де жила родина Чорноволів. Спасибі вам за те, що ви намагаєтеся зберегти от речі так, як вони там стояли, лежали. От, і заходиш, просто відчуваєш, звичайна українська хата, де жила звичайна українська сім'я. Спасибі вам за це. Я хочу ще сказати так. Два слова. Коли я прийшов директором садиби музею, перше, що я зробив, я просто зібрав окремих стареньких людей, які пам'ятають цю садибу, які пам'ятають двір. Це були бабки по 80-річні, це були і дідусі. І вони мені просто водили мене по дворі і говорили, отут у килини Харитонівни росла калина, отут росла шипшина. На погребиці завжди ріс звіробій, отут ріс любисток. І я вам скажу, матіола отут росла. І ми, я з своїми людьми, намагались зробити все так, як тоді було, коли був маленький В'ячеслав. Тобто повністю відтворити атмосферу, так? І крім цього, багато людей. От, наприклад, зі Львова ми кожен рік отримуємо посилку, де по 30, по 40 пакетиків різних квітів. Ми висаджуємо ці квіти, і в нас, я не буду хвалитись, але на території садиби музею біля 70 різних видів квітів, трав. Килина Харитонівна, наприклад, вона любила дикі. Там папороть у неї, там волошки, там ромашки. Отак вони і ростуть. І хто з людей заходить, той дивується, яка гарна атмосфера. Так. І так само і в хаті. І будемо намагатися зробити все, щоб відтворити оту атмосферу. Багато людей заходять і кажуть, яка тут аура, як тут приємно, як тут віє спокоєм і тишею. А деякі навіть керівники, ну, великого рангу. У нас був і радник прем'єр-міністра, і заступник голови Верховної Ради, і лауреати Шевченківських премій, і депутати Верховної Ради. Вони приходять, мені інколи навіть дзвонять з Києва, що будуть гості, я зустрічаю, кажу, заходьте. Ні, ми походимо по території садиби, ми хочемо відчути, звідки брав сили, звідки брав енергію В'ячеслав Чорновіл. Так що хай до нас приїжджають люди. Хай набираються наснаги й сили. І навіть я хочу сказати і таке, що воїни АТО з Вінниччини, які їхали в АТО, вони заїхали, вони помолилися Богу, вони дали клятву В'ячеславу Максимовичу, що гідно будуть стояти на рубежах за Україну, за яку боровся Чорновіл. Да, спасибі. Дай Бог здоров'я і будемо молити Господа, щоб припинилась нарешті ця війна. Скажіть, будь ласка, ще такий факт ви наводили, що приїжджали до вас учні зі Львова і хотіли, набирали навіть землі з садиби? Да, цікаві такі моменти були. Це були діти зі Львова. Дійсно, я провів екскурсію, вони завершили екскурсію. Раптом один хлопчик підходить до мене і каже, пане директоре, він так, пане директоре, що? А ми хочемо набрати в пакетики землі. А навіщо вам земля? Ми хочемо розсипати по Львівщині, щоб львівська земля родила нових чорноволів. І мені було приємно, коли оці маленькі дітки, дуже акуратно все, вчителька з ними була, і так це все пройшло. Або ж, наприклад, таке, з Рівненщини приїхали батьки із двома хлопчиками. Заїхали мікроавтобусом, подивилися, дуже сподобалось, залишили прекрасний напис у книзі. А потім хлопчик вже слухав, я розповідав, що тут Чорновіл маленькими ножками ходив по цій землі, те-те-те. А він каже мені,
А ви дозволите, я скинув взуття і теж походжу ножками. Літо було. А чого? Я хочу походити по тій землі, де ходив Чорновіл. Ну, звичайно, дозволив. Батьки такі раді цій дитині, і вони... Або навіть викладачі з Німеччини їхали в Кані кілька років назад. Вони всі набрали води з криниці Чорновола в термоси і дуже хвалили, що вода цілюща, це вода, яку пив Чорновіл, з цієї води він теж брав силу. Ось таке. Чемно, так, дуже гарно. У нас є невеликий сюжет, фрагмент історичний з життя В'ячеслава Максимовича. Давайте переглянемо і будемо продовжувати нашу розмову в студії. Він проводив годинні мітинги, велетенські виступи. Він запалював людей. Не забуваємо, що сьогодні за день. 17 вересня – це день такий подвійний в нашому житті. З одного боку, ми нібито воз'єдналися в цей день. Я надніпрянець, сьогодні говорю з вами, галичанами, надністрянцями. Але це було трагічне воз'єднання. Це було не те воз'єднання, про яке мріяв український народ. Не те воз'єднання, яке було проголошене 22 січня 1919 року актом великої злуки над Дніпрянщини і Західною Україною. Це була, по суті, окупація, окупована раніше земель. І тому дуже добре, що влада схаменулася і вирішила не святкувати цей день. Про це заявив нам на з'їзді Народного руху України за України головний ідеолог Республіки Кравчук. Він сказав, ми святкувати не будемо. Дякую за увагу. Йому дуже хотілося, щоб був плацдарм, з якого можна було би почати те, що потім назвали Незалежною Україною. Віднині Львівщина реально стає на шлях революційних змін, стає місцем вироблення механізмів і принципів здійснення одвічної мрії нашого народу про незалежну, демократичну українську державу. З одного боку був тріумф, а з другого боку оце море людей, які... Як вербну неділю Христові покладали квіти, засипали його синьо-жовтими прапорами, короваями, рушничками. А щось, мені здається, десь в нього був такий сумний погляд, щось було відчуття, що буде після того дуже багато всього іншого. Буде і та блокада Львівської області, буде дуже багато проблем, буде дуже багато зрад. Мені здається, що десь тоді же він відчув, мабуть, і той КамАЗ на Бориспільській трасі. Ми продовжуємо нашу програму і говоримо про нашу державу, про незалежність саме через призму особистості В'ячеслава Максимовича Чорновола. Василю Васильовичу, от ви щойно переглянули кадри фактично з життя і нашої держави, і В'ячеслава Максимовича. Про що подумалося тоді, як ви це дивилися? Я подумав про те, про що говорять всі відвідувачі, які бувають у нас у музеї. Якби був живий сьогодні В'ячеслав Чорновіл, Наша історія пішла іншим шляхом. І він би дійсно йшов би через стерни, як би мовити, через усе, щоб тільки Україна була щаслива. Бо він говорив, буде щаслива Україна, буду щасливий і я. Сумно, звичайно, від того, що ми всі розуміємо, що трапилось тоді насправді, що це було вбивство, замовлене вбивство. І я думаю, що... Просто, можливо, вслух про це мало хто говорить, але ми розуміємо ці речі. Скажіть, будь ласка, от якщо говорити про сам музей, про його експозицію, все ж розвивається. Цього року буде вже перше десятиріччя. От ви розказали, що ви намагаєтеся все відновити так, як тоді було. А що ще? От над чим працюєте? До десятиріччя що буде? І наскільки, скажімо, допомагають вам у цьому влада? Тому що сьогодні без підтримки спонсорів влади не завжди вдається робити те, що хочеться. Ну, я хочу сказати, перш за все, що ми робимо, ми хочемо, щоб музей цей був справжня українська квітка, щоб люди, які проїжджають і заходять, до речі, люди, які проїжджають, вони зупиняються і заходять, вони дивуються, вони стоять, Боже, справжня українська хата, справжній український двір. Оце ж він цими ноженятами тут ходив. Тому ми будемо все робити, щоб наша садиба збереглась і щоб вона розвивалась.
А для цього, ну, до речі, хочу сказати, сестра В'ячеслава Максимовича, Валентина Максимівна, передала нам за останній час більше як 300 різних документів. Газети, довідки різноманітні, інші документи. Ми зараз займаємось тим, що їх обліковуємо і таке інше. А взагалі вже в музеї більше як 1200 експонатів, маленька ніби й хатина, але більше як 1200 експонатів вже в нас зберігається. Звичайно, хотілося б розширювати, я не знаю, але до 10-річчя незалежності ми створимо обов'язково велику таку експозиційну виставку музею Чорновола 10 років. Ми хочемо створити і пересувну виставку, їздити по селах району, ми це робимо, інші пересувні виставки у нас були. Чорновіл – творець Конституції Незалежної України, Чорновіл – організатор народного руху. А це буде фотовиставка музею Чорновола 10 років. Це ми зробимо. От. Ну і ті експонати, які в нас є, можливо, деякі і немає де розмістити, але все-таки ми їх будемо приводити до порядку, ми їх приводимо з надією, що, можливо, музей колись буде і розширюватись. Тепер за допомогу. Ну, допомагають нам, але хто в основному? В основному допомагають спонсори. Я, наприклад, хочу дуже подякувати. От нещодавно у мене був відвідувач просто, йому так сподобалася екскурсія. Простий чоловік ніби, відвідувач. Закінчилась екскурсія, він підходить до мене. Василю Васильовичу, яку допомогу потрібно надати вашому музею? Я кажу, рідко хто запитує, а ви можете? Яку допомогу потрібно надати музею? Ну, мене болить, я кажу, музей з двох сторін огорожений, а з третьої сторони нам треба 100 метрів паркану. Підрахуйте, скільки це треба коштів. Я в лісхозах, підрахували кошти. Я йому дзвоню, він залишив телефон. Через кілька днів ця людина перераховує кошти лісхозагу, а ще через кілька днів з надзвичайною акуратністю, скорпульозністю, з надзвичайною добросовісністю у лісгозах нам виготовив і встановив 100 метрів паркану. А прізвище цієї людини, я хочу сказати, це підприємець із Золотоніщини, В'ячеслав Осадчий. Оце В'ячеслав Осадчий. Звенигородська земля йому низько і музей кланяється. Я йому вже перезвонив, що він почесний гость музею нашого, почесний громадянин. Оце він, побувши на екскурсії, відчувши оту силу, відчувши, він каже, я настільки проникся Чорноволом, що він нам поміг. Ну, от один з таких прикладів. Є і інші спонсори, переважно це мої колишні учні, я працював директором школи, які зараз мають невеликий бізнес, вони допомагають різними речами. Ну, вибачте, такі прості, але все-таки і насосу, криницю, там і ж вивіски прекрасні. Були вивіски, але мені зробили сьогодні такі вивіски до музею, що навіть Київ говорить, хто вам такі гарні вивіски зробив? А це спонсори зробили. Ну, і допомога в ремонті обов'язково. Через те наш музей, я хвалюсь, може, але він мені нагадує квітку. І він буде в нас квіткою. У вас є зараз хороша нагода, якщо зараз ближчим часом музей щось потребує, можете зараз озвучити. Нас слухають, дивляться люди, і, можливо, серед них знайдеться той, хто зможе допомогти? Ну, я буду дуже радий, якщо хтось виявиться і все-таки надасть нам допомогу. Що треба? Можете назвати? Нам треба утеплити дах. Оце перша така допомога. І друга, звичайно, я б хотів, щоб все-таки в музеї на сьогодні, на жаль, немає комп'ютерної техніки. Мені доводиться знову-таки через знайомих, через відділ освіти, дещо робити. Якщо хтось допоможе комп'ютерною технікою музею Чорновола, ми будемо тільки раді і будемо шанувати наших добровільних помічників. Спасибі вам велике. І спасибі тим, хто почує і відгукнеться. Ви буквально сьогодні, вчора були у нас у бібліотеці імені Тараса Шевченка на зустрічі. Якраз мова йшла про День Незалежності, знову ж таки, через призму особистості В'ячеслава Максимовича. Розкажіть більше про цю зустріч, хто був і що ви відчували, яка була атмосфера? Ну, взагалі, я скажу, що зараз, особливо до річниці музею, я буваю в багатьох трудових колективах. А сьогодні відбулася зустріч, можна так сказати, спонтанно, але що мені сподобалось? Я приїхав трохи раніше і зайшов в обласну бібліотеку. Ну і коли я сказав, що я директор музею Чорновола, є в мене деякі книги про Чорновола, директор бібліотеки,
ну, надзвичайно тепло. Зрозуміла, мене... що такої нагоди втрачати да. не можна. Ліля Павлівна, ну, я її раніше знав заочно, а так, настільки вона тепло мене зустріла, і настільки ми організували зустріч з бібліотечних працівників, теплу, я вам скажу, ну, таку гарну зустріч. Я їм розказав про Чорновола, я їм розказав про нашу діяльність. До речі, у мене в Києві вже вийшло 9 книг, віршів моїх на різну тематику, в тому числі і на чорноволівську тематику. Одна з 9 книг я хочу сьогодні просто показати. Ось це така є. Книга. Поверніть і так більше до мене. Отак? Так, так. Угу. Ось так, так. Так. Отак, отак. Угу. От така книга, називається «Поезії». Це вже 9 книжка, вийшла вона в Києві. Це сигнальний номер цієї книги. Я обов'язково привезу її із студії «Рось». У вересні місяці я буду в Києві і обласній бібліотеці, я пообіцяв. Але хочу сказати, що вернутися трошечки назад. Дуже тепла відбулася зустріч. Я їм читав свої вірші про Чорновола, про Україну, про незалежність. І користуючись нагодою, я хотів би прочитати вірш, один із своїх віршів про Чорновола, який є у цій поетичній збірці. Будь ласка. Називається «Україна, син». «Свята земля Шевченкового краю, героя сина світові дала. Життєве кредо зло долаю, Вкраїна в серці з ним була. Мав розум світлий, душу чисту, скільки в житті було доріг, а вибрав шлях важкий, тернистий, по-іншому іти не міг. Усе пройшов, зухвалість, ницість, підступність, зраду і брехню він переміг, бо справедливість сильніше холоду, вогню, тепло в очах, у слові щирість, добром світилося лице, людські серця йому відкрились, став для народу він взірцем. Немає патріота з нами, Вкраїна голову схиля, рясними вкрилося сльозами, калини в ягодах гілля. Та дух козацький не зів'яне, любов і віра не помруть, слова правдиві, полум'яні, крізь терни уперед ведуть. І коли я бачу сотні учнів, коли я бачу ветеранів, коли я бачу учасників АТО, коли я бачу, як кілька років тому назад весь Лисенський район, учителі до мене, та не ті, а я навожу приклад, Лисенський район, за кілька днів всі учителі приїхали до музею Чорновола, вклонилися пам'яті Чорновола. Я дійсно бачу, що дух Чорновола, сила Чорновола, вона не згасає, вона проходить через людські серця і врешті-решт ідеї, за які він боровся, будуть переможні, і Україна буде щасливою. Цілені. От ми, власне, з вами зустрічаємося в такі дні святі, да? 25 років незалежності, День державного прапора. Ви особисто, от, що відчуваєте в душі, про що міркується? От, вам кажуть, 25 років незалежності. Що ви... Що я хочу сказати? 25 років незалежності. На жаль, ці 25 років, на мою думку, які пройшли, там було дуже мало що реалізовано і зроблено для справжньої незалежності України, для справжнього щастя українського народу, який, як казав В'ячеслав Максимович, зазнав стільки злигод, стільки труднощів, стільки його гнобили, морили, знищили, що врешті-врешт цей народ заслуговує щасливого життя. І я думаю, що незважаючи на ті прикрощі, на те все, що нам довелось пережити і що ми переживаємо, все-таки на сьогодні курс, вибраний нашою державою, правильний. Європейська інтеграція. Це не значить, що нам Європа повинна щось давати. Але, на мою думку, це значить, що ми повинні бути патріотами, ми повинні бути дисципліновані, ми повинні бути справжніми трудівниками, ми повинні шанувати себе, своє майбутнє, своє минуле. Ми повинні вчитися в Європі. І разом з тим, ми самі повинні будувати свою державу, яка б була б дійсно європейською державою. І я вірю в таку державу. І я хочу і борюся за те, як можу, в музеї Чорновола, силою слова, але все-таки, щоб його ідеї жили і щоб вони перемогли. У нас є ще один фрагмент, сюжетик невеличкий, там, де В'ячеслав Максимович говорить. Давайте переглянемо ці історичні кадри. Дорогі мої, сьогодні тільки перший крок. Не тішмо себе ілюзією.
деклараціями. Декларація – це все-таки ще тільки декларація. Щоб кожна її фраза обросла живими м'язами, щоб сталася нова українська конституція, щоб були вироблені нові закони на основі цієї декларації, нас чекає велика і важка боротьба. Ви знаєте, який склад нашого парламенту. Не тішмо себе ілюзіями про ту єдність, яка, здавалося б, була відчута сьогодні. Ми підходимо до майбутнього справжнього народного парламенту. Той парламент, який, як я вже сказав, у силу певних обставин все-таки підписав сьогодні декларацію про суверенітет України, ще не справжній народний парламент. Справжній народний парламент нас ще чекає. Тут, біля цих святих стін, ми повинні всі разом дати клятву, що ми завжди і всюди будемо думати про єдине, про незалежність українського народу. Я пригадую, як на Володимирській гірці у Києві я своїм однокурсникам у 60-му році навесні давав клятву, що все життя буду боротися за волю України. Україна прокинулася! Україна вже не та, що була ніколи! Ми продовжимо нашу програму, присвячену особистості В'ячеслава Максимовича Чорновола. І, Василю Васильовичу, я помітила, як ви зітхнули під час перегляду останнього сюжету. Знову ж таки, про що подумалося? Подумалось, що дай Боже нашій Україні сили, і дай Боже, щоб більше було таких патріотів, як був В'ячеслав Чорновіл. Бо тільки такою Україна, патріотичною, відданою, може перемогти в сьогоднішній ситуації. Єдиною. А Чорновіл домагався єдності, відданості, патріотизму. І нам є в кого вчитись. Вчитись у В'ячеслава Максимовича. Дуже багато слів В'ячеслава Максимовича сьогодні стають пророчими. Ви можете провести якісь паралелі от між тим, що він тоді говорив, що він бачив, що він передбачав, і тим, що сьогодні відбувається? Да, я пророчий. Ви знаєте, я нещодавно навіть почитав, що В'ячеслав Максимович ще тоді, коли Україна стала незалежна, через кілька років говорив, ми повинні йти в Європу, Україна повинна бути в НАТО, тому що сусідня держава ніколи не змириться з тим, що Україна буде щасливою незалежною державою. Він ще тоді попереджав про Крим. Він говорив, Крим – це така вибухово небезпечна територія, що нам потрібно всіляко укріплювати. Нам потрібно населяти цю територію, нам потрібно розвивати її і робити все, щоб ця територія була дійсно українською територією. Він говорив, що майбутнє України щасливе, але воно буде надзвичайно тернисте, що треба готуватись до цього. І він казав, у нього така є фраза, не буде дороги простеленої рушничком, а це будуть терни, це будуть вибоїни, але ми повинні йти до своєї мети. Тому, дійсно, так, дивися на історію, на ці 25 років, які пройшли, те, що він говорив, дійсно воно таке. І я ще раз повторюю, учимось. Нам потрібно вчитися в Чорновола. Нам потрібно бути патріотами до кінця. До речі, у мене були люди серйозного гатунку, навіть академіки, і один з них сказав, мені запам'яталося, це один з небагатьох, хто йшов, а він же на випускному вечорі, я вже повторюю, сказав, доскону, я служитиму Україні доскону. Так от цей академік сказав, це один з небагатьох, хто дійсно йшов доскону. Хто дійсно служив. І коли йому навіть попереджували, що можуть бути замахи, коли все, він в якійсь мірі ігнорував, говорив, не посміють. І він не боявся, він йшов до самого кінця. Василю Васильовичу, ви говорили, що сьогодні до вас у садибу музей приїжджають навіть солдати із зони АТО. Що вони розповідають і що вони для себе, от, із спілкування з вами, виносять після відвідин музею?
Да, дійсно, це були люди, і навіть приїжджають вже ті, які інваліди були, заїжджають і їдуть по трасі. Але мені особливо сподобалось, 100%, хто не приїжджав у нас в музей, це справжні сини Чорновола. Це віддані люди, це патріоти. І навіть ті з Вінничини, я вже говорю, які їхали туди, вони вже виходять, зупинилися на виході і кажуть: «В'ячеслав Максимович, до пам'ятника, ми будемо стояти до кінця. Ми будемо продовжувати те, за що боровся ти. І ми відстоюємо його». І ви знаєте, або коли вони молилися Богу, і я так дивився, деко навіть сльози на очах, я дійсно побачив, що шана Чорноволу величезна. І ідеї, за які він боровся, вони живуть, вони вічні, і вони принесуть щастя нашій Україні. Дай Боже. Василю Васильовичу, почитайте нам ще свої поезії. Вони дуже теплі, дуже багато любові до землі у ваших віршах. Я хочу прочитати вірші кілька. Зокрема, присвячений мамі Килині Харитонівні. Я вже говорив, ця жінка дуже багато перенесла. Останні 3 роки лежала без руху, 2 інсульти, інфаркт. Молила Бога, щоб діждати свого сина. І він прийшов у 85-му році в травні місяці. І він застав цю маму живою. І вона побачила свого сина. Через декілька місяців у цьому ж році вона померла. Але все-таки вона зустріла, побачила свого сина. Як вона переживала, як вона мучилась. Але вона родила славу і силу, і гордість України. І я написав так. «Рясна калина біля хати, і чорнобривці у дворі, садили їх на радість мати у весняній дзвінкій порі. Він був тоді іще дитина, між яблунь сміх і тепер пливе, та прийде час, його Україна своєю гордістю назве. В житті стрів біль, тривоги, зраду, калину мами в серці ніс, і чорнобривці як відраду, як сивину міжненький кіс. Боровсь за волю, за свободу, невпинно уперед ішов, за щастя рідного народу, в безсмертя син її пішов. Матусю рідна, українко, о, скільки сліз в душі, тепла, проста сільська, привітна жінка, героя світові дала». Ну і хотів би, можна ще? Так, да, звичайно. Я хотів би прочитати ще 2 вірші. Один, ви знаєте, мене вразило. Кожен рік делегація від Більховця, я, з Києва люди, ми відвідуємо місце, де загинув В'ячеслав Чорновіл. Це за 30 кілометрів від Києва, Бориспільська траса, там стоїть козацький хрест. І от коли я кілька років тому назад поїхав туди, мене вразило, що хреста не видно. Все в квітах, усе в вінках. Прекрасні 2 українські рушники на хрест перев'язали хрест. І мороз навіть по шкірі біжить, коли сотням автомашин призупиняють хід, і сигнали по всій трасі сигналять В'ячеславу Чорноволу. І отам у мене і народився вірш «Пам'ять Чорноволу». Хрест козацький край дороги рушником сповитий, поміж чебреців розлогих росами умитий. У задумі стоїть тихо, журба смутком лине, зле я трапилось тут лихо, біль непоправимий. Правда, гордість України згинули у Русі. Чорнобривці і калина у глибокій тузі. Ішов безстрашно, не знав спину за волю народу. Честь і слава тобі, сину, козацького роду. Ну і вірш про Україну. В країну рідну в серці ношу, душі своєї плоть і кров. Молю я щиро Бога і прошу, щоб не було на ній оков. О, скільки бід, тривог конало, скільки зазнала лиха, втрат, з колін нескоро навставала, і відступав злорадний кат. Народ козацького твій роду поля хлібами засіва, Дніпро виспівує про вроду, про доблесть в пісні тій слова. Гілля розлогу і калини квітчає землю в білий цвіт. Ти чорнобривцями рясними всміхаєсь ненько на весь світ. Квітуй же, матінко, Україно, схиляю низько я чоло, навік з тобою воєдино, ти слави наше джерело.
Спасибі. Дай Бог здоров'я вам і ще багато-багато творити, написати, і щоб збільшилася кількість і ваших збірок, і ваших зустрічей. Скажіть, будь ласка, до 25-ї річниці Незалежності, як працює ваш музей, і от надалі, як ви працюєте, щоб можна було приїжджати, відвідувати, і які будуть заходи з нагоди 10-річчя, щоб ми вже, як то кажуть, анонсували? Ну, я хочу сказати, до 25-річчя Незалежності вихідних нема в музеї. Музей працює, їдуть люди з різних куточків України. Щодня траса Київ-Черкаси. По трасі і замовляють. Ось нещодавно, наприклад, були із Чернігівщини, це ж далеко, були з Миколаївщини люди, розповідали, який у них гарний пам'ятник, з дітками були. Були люди, це я говорю про ті області Сумщини, тобто з далеких областей. Я вже не говорю, що з Київщини, з Вінниччини і, звичайно, з Західної України. От, але мені особливо приємно, що їдуть, ну, не всі патріоти, але коли приїхали до мене викладачі і учні Києво-Могилянської академії, коли я побачив, яка це краса України, ну, я радий був. Люди в Ільховецькій дивилися на цих дітей і кланялись їм у пояс. Буквально кілька днів до мене приїжджали делегація з медичного університету Львову. Я в вересні буду в відпустці. Вони мене запросили читати не то, що лекції, а виступи робити на кафедрах Львівського медичного університету. До мене приїжджали діти і вчителі з Львівської школи номер 30 і запросили під час відпустки обов'язково відвідати їхню школу і виступити. Я вже говорив, що з Торонто ми чекаємо делегацію, ну це в вересні місяці. Тобто люди їдуть, з Росії навіть їдуть, українці. Але що приємно, коли були проводи, і українці колишні, які живуть в Росії, які мають підданство Росії, вони такі записи залишили в нашому журналі. Ось одна з жінок пише, я з Курська, з родини курських солов'їв, але я в пояс кланяюсь В'ячеславу Чорноволу. Слава Україні, внизу написала, героям слава. Це люди, які зараз проживають в Україні, в Росії. От. Плакати навіть хочеться. Да, є такі записи. До речі, за 10 років існування ми вже списуємо третю книжку відвідувачів. Ведеться облік, книжка, де є записи відвідувачів нашого музею, де вони дякують і де вони висловлюють свої побажання. Але я вже повторююсь, мені особливо приємно, що нема такого, що кожна екскурсія закінчує свій напис. Якби був Чорновіл. Як жалко, що Україна не має Чорновіла. Дай Боже, щоб були такі постаті, як В'ячеслав Чорновіл. Отакі записи у наших книгах. Ну, а що ми готуємо до 10-річчя? Я хочу сказати, що в жовтні місяці, під час жовтневих шкільних канікул, до нас в музей вже є заявка. Будуть жити, до речі, в Вільховці, в дитячому садку, 3 дні. Приїжджають делегації з 6 шкіл, які носять ім'я Чорновола. Це і з Києва 235-та школа, це з міста Южної Одеської області, це зі Львова, це з міста Хмельницький, ну це, звичайно, наша Вільховецька школа. Мені сказали, що і Дніпропетровська школа приїде. От. І навіть в свій час, я не знаю, як зараз там, от не можу я уточнити, є школа Чорновола в Сєвєродонецьку Донецької області. Ми їх, звичайно, запросимо, хай вони приїжджають. Ми готуємось, ми зробимо їм великий концерт, програму таку культурну, хорошу. Ми покажемо все те, чим сьогодні живе наш музей. Ну, я хочу, щоб ці люди поїхали від нас, набравшись снаги, і там у себе на місцях, у своїх школах виховували справжніх внуків Чорновола. Прекрасно. Я думаю, що навіть у Черкасах теж треба директорам шкіл подумати, тому що школа імені Тараса Шевченка в Черкасах є, а імені В'ячеслава Чорновола, от якраз, я думаю, що це от така хороша… Так, я вибачаюся, так. Але якби так продумати, я вам обіцяю, що ми б дали б частину експонатів навіть у школу черкаську, яка буде носити ім'я Чорновола. Деякі експонати в нас є у 2 екземплярах. Так. Все б це було документально, передано, ми б підтримали таку школу, ми б приїхали в таку школу. Ну, і я думаю, що це було б... До речі, я не хочу говорити, але одна жіночка, вона сказала, вона скульптор, не назвалась. Вона сказала, що вона нам осінню привезе і тоді вже назве себе погруддя, яке вона зробила В'ячеслава Чорновола. І подарує це погруддя до 10-ї річниці музею. Це київська людина, яка перезвонила, і ми чекаємо, і ми обов'язково про це розповімо, і цей експонат буде в нашому музеї.
Як прекрасно. Скажіть, будь ласка, от мені так приємно бачити, ви годинами можете розповідати про В'ячеслава Максимовича, про його родину і так далі. Ви сам особисто швидко прийняли пропозицію стати на чолі цього музею? І от наскільки вам ця тема вас так зацікавила? Ясно, що ви директор школи, ви освітянин, але, знаєте, все ж таки... Ну, директор школи, чесно скажу, я вже пішов на пенсію тоді. І раптом дзвінок... Мене запросили в відділ культури, і мені сказали, Василь Васильович, з вами хоче зустріти керівництво обласного управління культури. По якому питанню? Ну, вам там скажуть. Але я все-таки, тоді наші працівники райдержадміністрації вручають мені відношення, де написано, що я рекомендуюся директором садиби музею Чорновола. Я кажу, так а ви зі мною майже не говорили. Василь Васильович, ми ж вас знаємо, ви ж довго працювали. Ви відмовляєтесь? Ні. Їдьте. Я поїхав, пройшов свою бесіду, мені пожали руку і сказали, бажаю вам здоров'я. І вже після того кілька разів були в нас працівники обласного управління культури, і мене особливо радує, що залишились задоволені, що, я ще не сказав, але хочу особисто подякувати Алі Андріївні Кушнір, директору обласного музею, яка систематично і постійно, методично, і її колектив, методичну допомогу, матеріальну допомогу, моральну допомогу. Це людина, яка справжній патріот і музеїв, і свого музею, і, звичайно, Чорноволу. І я радий просто, що я на сьогодні завідувач, але що в мене є така людина, яка дає мені також сили. Я погодився, і я вже 6 років, і я радію просто, що я працюю. Я дивлюсь на тих людей, я дивлюсь на ту молодь, я дивлюсь на майбутнє України, що воно буде щасливе. В якійсь мірі живу Чорноволом. І я вибачаю ще таке. От мені багато там розповідали, стареньких людей, я вже повторююсь, але вони казали, В'ячеслав, коли приїжджав, він дуже любив біля самого входу в музей ялина росте. Коли вони переїхали в цю хату в 1950 році, ялинку цю посадив дід. І дітки квічали її. А потім вже ці ялинці сьогодні 70 років. Але коли він приходив і тримався за це дерево хвилин 5-7. Він так любив цей двір. Він обходив його, він обнімав ті квіти, він з матір'ю щебетав, коли був студентом. Ну так мати без ума від нього була, просто як мати, як жінка, як вона раділа. І каже, він оце любив, оці яблуні, оце. Вони вже старі. Ми посадили новий сад, 20 фруктових дерев, ми посадили 5 кущів калини, ми посадили чорноплідну смородину, ми посадили нам з Ужгородська область, привезла 3 смирічки, ми їх посадили. Але я ходю, обнімаю ті дерева, торкаюсь до тих дерев, де торкався Чорновіл, і ніби відчуваєш його силу, ніби радієш, що В'ячеслав Максимович, щось трошечки я хочу у вас навчитись і щось трошечки взяти. І оце дає мені сили. І оце я радію, що я там працюю. Дай Бог вам здоров'я. Я сижу, у мене зараз теж душа радіє. Дивлюся на ваші очі, я чую ваш стан душі такий. Почитайте нам ще поезію, можливо, про В'ячеслава Максимовича, про рідну землю. От якраз бо давайте у нас ще 4 хвилини до завершення. До завершення. Мені так невдобно, я про маму читав, я ще прочитаю про батька. Будь ласка, так. Боліле серце і душа у батька за свого сина. В думках не раз його зустрічав, зіпершись в обійстці дотину. Дивився на широкий шлях, що стрічкою збігав долину. Гонив від себе чорний жах, чекав татусь свою дитину. Добра хлоп'я з дитинства вчив, любов і ніжність в нім зростали. Кровинку світу їй вручив, щоб радість людям дарувала. Гірку сльозу потай втирав, син злу й сваволі не корився. За правду В'ячеслав стояв, пишався ненько ним, гордився. Нехай плюндрують, шаленіють. Палки і праведні слова живуть в народі, пламеніють, бо правда вічна і жива. Мені розповідали, що як В'ячеслав сидів, батько часто, мама померла, а він ще 2 роки жив. Ну, то це і він тоді, і особливо, коли сидів В'ячеслав, батько зіпреться над тим, і кажуть, люди, які йшли, вітаються з ним, а в нього очі повні сліз. Борис помер, Валя без роботи мучиться, постійно КГБ її терзало. Цей сидить, мама паралізована, він без роботи. І він дивився і чекав свого сина. І я вже говорив, який він лист написав. І як В'ячеслав відповідав: «Батьки, я люблю вас як Бога, але буду стояти до кінця».
Ну, а ще прочитаю свій вірш. Рідна моя Україно, ненько, крилаті пісні, завжди до тебе я лину, ти найдорожча мені. Доле, тобою живу я, радість твоя, я сміюсь, біль моє серце таврує, мужність, я нею горжусь, будь же незламна і сильна, славна, мов Київська Русь, лан золотий, небо синє, низько я вам поклонюсь. Любімо свою Україну, шануймо свою Україну, учімося у Чорновола бути патріотами, поважаємо один одного, гуртуймося, як говорив В'ячеслав Максимович. Вибачаюсь, я скажу ще два слова. Так. Коли я чув його останній виступ в записі в музеї Шестидесятниця в Кіровограді, 25 числа, він виступав увечері у драматичному театрі, і ця людина ніби знала, що його через, ну, ніби знала, що його через кілька годин не буде. Він речення скаже і гуртуймося. Речення скаже – єднаймося. Речення скаже – будьмо патріотами. То будьмо ж патріотами, єднаймося і гуртуймося. А ще мене особливо хвилюють незадовго до смерті ним сказані слова. Якби мене запитали, чи жалкую я про те, як склалося моє життя при відсидженні 15 років, я б відповів – ані трохи. І якби мені довелося починати життя спочатку, я прожив його так, як прожив уперше. Шануймо Чорновола, учімося у Чорновола, гордімося Чорноволом і будьмо справжніми синами і доньками В'ячеслава Максимовича Чорновола. Спасибі. Дай Бог здоров'я вам, Василю Васильовичу. Дай Бог здоров'я всім, хто тримає от такий дух В'ячеслава Максимовича на Звенигородщині. Я приєднуюся до цих прекрасних слів, до настрою, до патріотичного духу Василя Васильовича, який приніс нам сьогодні в студію дух В'ячеслава Максимовича Чорновола. Запрошую всіх обов'язково побувати в музеї. Так, шановні гості, шановні черкащани, шановні всі, хто мене слухає, заходьте до нас у музей, торкніться душі В'ячеслава Чорновола, проникніться ідеями В'ячеслава Чорновола, і ви відчуєте себе сильнішими, розумнішими, добрішими, ще більш патріотично налаштованими. Дай Бог! До нової зустрічі в ефірі! З Днем Незалежності усіх!